Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Як зміниться процедура призначення субсидій у 2021 році, сьогодні будемо розбиратися разом з нашою спікеркою. Я рада вітати у нашому прес-центрі начальниці відділу департаменту соцзахисту населення Дніпропетровської ОДА Олександра Давидовська. Олександр, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, як же зміниться процедура призначення субсидій у вже наступившому 2021 році? Ну, по-перше, головною підтримкою сімей не лише Дніпропетровщини, але всієї України при сплаті за житлово-комунальні послуги є саме програма житлових субсидій, яка працює вже більш ніж 25 років. Тому, як і раніше, житлові субсидії призначаються в управліннях соціального захисту населення за місцем реєстрації громадян за умови, якщо розмір плати за житлово-комунальні послуги, за умови різниці, наявності різниці між розміром плати за житлово-комунальні послуги в межах соціальних норм житла та соціальних нормативів використання комунальних послуг та розміром обов'язкового відсотка платежу, який визначається відповідно до постанови Кабінету міністрів України в порядку, встановленому Кабміном. Таким чином, саме в призначенні житлових субсидій змін не відбулося, як і раніше. Управління соцзахисту населення здійснюють це призначення громадянам. Але розширився спектр осіб, яким надано право на призначення житлових субсидій. Це громадяни, які за 12 місяців перед місяцем звернення набули право на майно, загальна вартість якого перевищує 50 тисяч гривень, але шляхом успадкування, тобто спадкоємці. Якщо через спадщину громадянам досталася квартира, будинок, але будь-що, то за наявності договору успадкування житлова субсидія таким сім'ям призначається на загальних підставах. Надано право заробітчанам, які працюють за кордоном офіційно, тим сім'ям, які залишилися в Україні, оформлювати житлову субсидію. Чому я акцентую на цьому увагу? Хоча і раніше був пункт про те, що заробітчани, які офіційно працюють, мають право ці сім'ї на призначення житлової субсидії, але був певний перелік держав, з якими заключено договір про соціальне забезпечення між Україною і тією державою, в якій працює громадянин. На сьогоднішній день немає значення, в якій державі працює громадянин, проте працювати він повинен офіційно. І таким чином, щоб підтвердити, що він офіційно працює, це не є довідка про доходи із-за кордону, це є довідка про працевлаштування. Як ми в Україні беремо довідку про те, що я такий-то, перебуваю в робочих відносинах або в трудових відносинах, або працюю в установі організації на підприємстві, там такого-то періоду. Також особи, які перебувають за кордоном та здійснюють догляд за дитиною до досягнення ними 3-річного віку. Також цим сім'ям, які залишаться в Україні, цим домоволодінням житлова субсидія призначається. Збільшено норматив площі будинку або квартири, який обмежує надання права на житлову субсидію. На сьогоднішній день це 230 квадратних метрів площа індивідуального будинку, і це загальна площа, не опалювальна, як було раніше, а загальна площа будинку до 230 квадратних метрів субсидія призначається, або якщо це площа квартири, то це обмежується 130 квадратними метрами квартири. Також надано право громадянам, у яких відсутні доходи, але які отримують допомогу в центрах зайнятості через часткове безробіття в зв'язку із COVID-19. Тому що якщо підприємство змушено було на певний час закритися, і такі громадяни тимчасово стали в центр зайнятості на період той, що закрите це підприємство, вони
звільнені в цей період, коли отримують допомогу по частковому безробіттю від сплати єдиного соціального внеску, але право в них є на призначення житлової субсидії, і в дохід береться буде братися не розмір заробітної плати за попередні півроку, як це робиться для всіх сімей, які отримують субсидію, а в тому розмірі, в якому призначена ця часткова допомога по безробіттю, допомога по частковому безробіттю. Дякую. Скажіть, будь ласка, з березня 2020 року у зв'язку з встановленням карантину діє норма про автоматичне перепризначення субсидії. Як це працює і чи вплинуло на поточний опалювальний сезон? В березні 2020 року урядом було прийнято рішення про те, що в зв'язку з карантинними обмеженнями для того, щоб захистити себе від особистого спілкування із представниками соцзахисту населення і представників соцзахисту населення з громадянами, було прийнято рішення про те, що всі домоволодіння, які отримували житлову субсидію в опалювальний період 19-20 років, тобто в попередній опалювальний період, на наступний період субсидія призначається в автоматичному режимі. Виключення складали ті сім'ї, в яких відбулися зміни в складі зареєстрованих громадян. Тобто, якщо хтось помер, і зменшилась кількість зареєстрованих, або хтось народився і збільшилась кількість зареєстрованих. В цьому випадку, тобто при зміні складу зареєстрованих, громадяни повинні були подавати нові заяву та декларацію. Всім іншим громадянам субсидія перепризначена на наступний період, а це наступний календарний рік. Тобто субсидія не призначається окремо на неопалювальний період або окремо на опалювальний період. Вона призначається з 1 травня до завершення опалювального сезону, але розраховується окремо на неопалювальний період і на опалювальні періоди. Скажіть, будь ласка, чи зміняться субсидії через подорожчання комунальних послуг? І якщо зміняться, то як саме? Безумовно, при збільшенні цін і тарифів збільшується розмір житлової субсидії. Перепризначення, перерахунок у зв'язку із збільшенням цін і тарифів на житлово-комунальні послуги, структурні підрозділи з питань соцзахисту населення роблять самостійно, в автоматичному режимі, без звернень громадян. Тобто ця умова, вона вже досить давно діє, тому підвищуються тарифи в нас з 1 січня, і так само автоматично перераховується житлова субсидія і розмір її за наявності незмінних умов, як то дохід, як то кількість зареєстрованих. В сім'ях ж не міняється в зв'язку з підвищенням цін та тарифів на комунальні послуги, тому розмір субсидії збільшується, але по кожному домоволодінню окремо розраховуються, тому сума збільшення різна. А скажіть, будь ласка, з'явилася така інформація про субсидії на електроопалення. Зараз їх вже будуть видавати, чи тільки з'явилася така інформація і поки що нічого не відомо? Субсидії на електроопалення окремо не призначаються, тому що житлова субсидія призначається на всі види житлово-комунальних послуг, якими забезпечене домоволодіння. Якщо змінюється вид опалення, в даному випадку йдеться мова не про те, що в домоволодінні з'являється новий вид комунальної послуги електроопалення, а те, що змінився тариф, так, був 0,9 для електроопалення, а зараз він єдиний для всіх, 1 гривня 68 копійок, тобто це перерахунок знов-таки житлової субсидії, але за новими цінами вартості кіловат-години. Хочеться поговорити все ж таки про карантин ще трішечки. Які зміни в оформленні субсидії були зумовлені саме карантином і карантинними заходами? Окрім того, що я сказала про те, що всім автоматично було зроблено перерахунок, на сьогоднішній день в Дніпропетровській області 230 тисяч домоволодінь користуються програмою житлових субсидій. Враховуючи значне підвищення тарифів, певна кількість домоволодінь
володінь, які ніколи не користувалися цим видом державної допомоги, мають змогу звернутися за призначенням житлової субсидії. Проте з 1 січня 2021 року до структурних підрозділів соціального захисту населення, до управління соцзахисту населення за місцем реєстрації, документи, заяву та декларацію можна подати або засобами Укрпошти, або в електронному вигляді. Що стосується сільських, селищних, міських рад, тобто територіальних громад, то заяву та декларацію особисто можна подати тільки через уповноважену територіальної громади або уповноважену центру надання адміністративних послуг ЦНАПи, або залишили по містах обласного значення особисто в скриньку управління соціального захисту населення. Проте офіційно затверджено, що саме в умовах карантину громадяни або конвертують заяву та декларацію і засобами Укрпошти направляють до управління соцзахисту населення, або в електронному вигляді через портал mlsp.org.ua, тобто портал Міністерства соціальної політики України, єдиний портал для всіх мешканців України. Якщо можна, більш детально, як оформити субсидію саме в онлайн-режимі? Відкривається, ви заходите на портал Мінсоцполітики і є вкладинка «Житлові субсидії», є бланки заяв, є сам ці бланки заяв, вони є і навіть на сайті нашому Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Можна роздрукувати, подивитись, як правильно повинно бути заповнено, тому що я звертаю увагу на те, що заява та декларація вважаються неподаними, якщо не заповнений будь-який розділ декларації. Тому краще заповнюється вона прямо на сайті, тобто в електронному вигляді, але для того, щоб підтвердити те, що всі розділи заповнені, і не тільки про тих, хто зареєстровані в домоволодінні, а в наступному розділі декларації необхідно задекларувати дані членів сім'ї осіб, зареєстрованих в домоволодінні, навіть якщо їх місце реєстрації відмінне від адреси домоволодіння. Тобто пошагово, відповідаючи на кожне питання, заповнюються документи і також там відправити активне віконце, чи так, як воно називається, направляється до управління соцзахисту населення, здійснюється попередня реєстрація. Якщо все заповнено, в зворотньому зв'язок отримують інформацію про те, що заявка отримана і взято до розгляду, або є якісь зауваження, і тоді повертається на доопрацювання громадянину. Але треба бути уважним, тому що всі, хто подають заяви і декларації в онлайн-режимі, в електронній формі, повинні бути з електронним цифровим підписом. Тому за відсутності підпису декларація також вважається неприйнято. Треба уважно заповнити все, поставити свій електронний цифровий підпис, і все буде добре. Тому що, наприклад, в опалювальному періоді 16-17 років, тобто декілька років тому, у нас було більш ніж 500 000 отримувачів житлових субсидій. А програма житлових субсидій, яка саме подається через онлайн-режим, у нас з 18-го року вже діє в Україні. Дякую. Скажіть, будь ласка, 230 тисяч осіб – це по області, так? По області, так. А в якому місті Дніпропетровщини найбільше людей отримують субсидії? Вважається, що у нас, не вважається, окремо статистики, так, щоб я вам сказала в цифрах, у мене відсутня, зараз з собою, але в містах більша кількість людей користуються програмою житлових субсидій, ніж в сільській місцевості, і це обумовлено насамперед тим, що громадянам, які зареєстровані в сільській місцевості, і в них відсутні будь-які доходи, і вони не сплачують ЄСВ, надано право, тому що вважається, що в сільській місцевості важче знайти роботу, надано право на призначення житлової субсидії як виняток за рішенням комісії з урахуванням мінімального розміру заробітної плати, встановленої на початок періоду, за який беруться доходи. По містах
за відсутності доходів житлова субсидія не призначається і необхідно або перебувати в центрі зайнятості, як такий, що шукає роботу та отримувати допомогу, або самостійно сплачувати єдиний соціальний внесок, тобто необхідно заключити договір з податковою адміністрацією на добровільну сплату цього податку. Проте в містах все ж таки, незважаючи на більші обмеження щодо отримання, в містах більша кількість людей отримує житлову субсидію, ніж в сільській місцевості. За вашими даними, за останній рік, 2019 можна сказати, кількість людей, які отримали субсидію, збільшилось чи зменшилось? Ми вчора тільки аналізували цю ситуацію. Кількість осіб, які отримували житлову субсидію в опалювальний сезон 2019-2020 року, і на сьогоднішній день кількість людей, які отримують житлову субсидію в опалювальний сезон 2020-2021 року, відрізняється на 5 тисяч в сторону збільшення. На 5 тисяч, розумієте, якщо чверть мільйони домоволодінь по області користуються субсидією, то різниця між опалювальними сезонами в 5 тисяч – це невелика різниця. Майже та сама кількість і отримує. Я для порівняння сказала, що в опалювальному сезоні 16-17 років більш ніж півмільйона було, 534 тисячі було отримувачів житлової субсидії. Але в умовах підвищення цін і тарифів ми сподіваємось на те, що громадяни будуть звертатися за цим видом державної допомоги, тому що житлова субсидія – це адресна допомога від держави при сплаті житлово-комунальних послуг, яка є безповоротною. Вона не підлягає поверненню. Це був один із міфів серед населення України про те, що якщо на домоволодіння призначалася житлова субсидія, а потім хтось помирає або продає квартиру, необхідно повертати всю суму призначеної субсидії. Ні. Вона є безповоротною і не несе за собою зміни форми власності житла. Тобто ніхто її не відбере, ніхто її не... Будь ласка, коротенько нагадайте, давайте візьмемо за приклад звичайне домоволодіння. У процентному співвідношенні скільки буде нараховуватись субсидія? Можна взяти середню квартиру і середнє домоволодіння? Не можна так казати. Середній розмір житлової субсидії, він у нас, навіть в опалювальний сезон, для прикладу, є у нас субсидія, яка складає 83 копійки на домоволодіння, а є субсидія, яка складає 18 тисяч. Все залежить від доходів громадян, все залежить від кількості зареєстрованих домоволодінь, все залежить від доходів, тобто від розміру заробітної плати, вона у всіх геть різна, все залежить від кількості зареєстрованих працездатних і непрацездатних осіб. Тому дуже урядом зроблена таким чином програма, що вона дуже адресна, дуже індивідуальна і немає жодного домоволодіння, в якому співпадає розмір житлової субсидії. Тобто дивує 230 квадратних метрів будинок, тобто до 230 можна отримати субсидію. До 230 метрів загальної площі. Загальної площі. Так, можна. Але якщо в будинку загальна площа, якого складає 230 квадратних до 230 квадратних метрів, житлова субсидія призначається все одно на соціальну норму житла. А соціальна норма житла складає 13,65 квадратних метрів плюс 35,22 квадратних метри на сім'ю. Тобто, якщо домоволодіння складається з однієї особи, то це на 48,87 квадратних метрів. Обмеження – це право. Якщо будинок 239 квадратних, 229, да, квадратних метрів, то це виключно право. Це не значить, що субсидія буде на всі ці квадратні метри призначена. Але якщо, наприклад, в домоволодінні от такою великою загальною площею проживає багатодітна сім'я, п'ятеро дітей, наприклад, п'ятеро дітей, чоловік та дружина. Тобто це 13,65 квадратних метрів на одну особу множиться вже на 7 та плюс додатково 35,22 квадратних метрів на сім'ю. Двоє чоловіку дружина, 13,65 плюс 13,65 плюс 35,22 на сім'ю.
Тобто площа – це, ну, ви ж розумієте, якщо це будинок загальною площею 560 квадратних метрів, чому таке обмеження введено? І він весь опалюється. І громадянин звертається за субсидією, яка призначається на соціальну норму. На 48, якщо він один, наприклад, там живе. Ну так, да, вже візьмемо. На 48,87 квадратних метрів. А всю останню площу він оплачує сам. Скажіть, будь ласка, на фоні оплати 550 квадратів, да, і 50, які допомагає держава, вона йому потрібна, ця допомога? Вона навіть буде неощутима. Але якщо це будинок до 230 квадратів, і, наприклад, там проживає два пенсіонери, діти роз'їхались, пенсіонери залишились. Тобто ці категорії громадян, якщо в домоволодінні проживає виключно непрацездатні, зареєстровані та проживають непрацездатні особи, комісіям, як виняток, надано право надавати на збільшено понад 30% соціальну норму житла, площу, на яку призначається житлова субсидія. Не 230, це не каже про те, що це площа, на яку субсидія призначається. Якщо до 230, то в сім'ї є право. А далі вже здійснюється розрахунок. Дякуємо вам за відповіді. На жаль, час нашої прес-конференції добіг кінця. Сьогодні говорили про те, як зміниться процедура призначення субсидії у 2021 році. На всі наші запитання відповідала начальниця відділу департаменту соцзахисту населення Дніпропетровської ОДА Олександра Давидовська. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.